одіозний журналіст, там блогер, як Карлсон, все одно був в шоці від того, що казав Путін. Отже, будь ласка, ваша оцінка. Безумовно, книга Астрид Лінгрен «Малиш та Карлсон» обрала нову, так сказати, конотацію. Дійсно, як на мене, все ж таки було цікаве інтерв'ю. Чому? Тому що, по великому рахунку, знаєте, є дуже гарний вислів Петра ще першого. Що дайте всім розмовляти, щоб дурь була кожного, як то кажуть, відна. Тому, власне, цим інтерв'ю Путін, він хотів показати, що він має значну роль в світі, що він впливає на глобальні процеси. Але, знаєте, я спеціально прослухав блогерів, які слідкують за коментарями прихильника, власне, Карлсона. А в нього все ж таки дуже багато підписників. І так, він одіозна особистість. Ось ви згадали його історію з Fox News. Я нагадаю, чому його звільнили з Fox News. Тому що те, що він там наговорив, коштувало Руперту Мердоку, власнику Fox News, якщо я не помиляюсь, 780 мільйонів доларів США. Так, на хвилиночку. Найбільша сума за, як то кажуть, клевету, яка колись була. А тим не менше, в цьому інтерв'ю Путін сказав фрази, які вже спричинили бурю в багатьох країнах, наприклад, в тій же Польщі, коли він звинуватив, що Польща винувата в тому, що Гітлер на неї напав. Далі, що батько Зеленського воював під час Другої світової війни, хоча він народився в 1947 році і чисто фізично не міг цього робити. Тобто тут дуже багато таких суперечливих речей, які, скажімо так, структури, які полюбляють факт-чекінг, зараз просто таки розносять. Як на мене, Путін радше зробив негативну собі рекламу, ніж позитивну. А Такер Карлсон іноді своїм виразом обличчя демонстрував, що за дурню, вибачаюсь, ти везеш. І це також може негативно вплинути, до речі, на сподівання Путіна отримати певну велич в світі. Скоріше, навпаки, всі зрозуміють, що він не такий страшний, яким себе корчить. Ну, а власне, про медійні наслідки цього інтерв'ю в Сполучених Штатах. Знову ж, наскільки можна говорити, що якраз таки, ну, хтось буде з критикою дивитися, його хтось вже подивився, а хтось ні. Все-таки наслідки будуть, чи про це просто поговорять і забудуть, як одна з сторінок, як епізод в біографії того ж таки Карлсона? Ну, та Карлсона добавляться, знаєте, що вже були певні особистості навіть в американській журналістиці, які брали інтерв'ю у Сталіна. Зараз всі кажуть, що якби Гітлер був жив, в нього б Карлсон також взяв інтерв'ю. Тобто це підкреслення такого собі скандального іміджу, але наскільки цей імідж реально зайде американській публіці, поки що так, поки що Трамп популярний. Але все ж таки це дуже сильно дратує консервативну, скажімо так, республіканську партію, для якої подібні особистості вони не дуже, до речі, приємні. І Мітт Ромні, кандидат від республіканців в 2012 році, він каже, що велика проблема республіканської партії, що вона стає партією Трампа. А власне, Такер Карлсон – це людина, яка значною мірою відповідає цьому баченню Трампу, але він якраз грає на, скажімо так, певному примітивізмі публіки. І оскільки все ж таки розумні люди в США розуміють, що це насамперед зігравання з примітивними громадянами, які не мають ґрунтовних знань, і що це не дуже добре, то, як на мене, це може вплинути на те, що так, зараз про це інтерв'ю будуть говорити, але далі будуть робити все можливе, щоб про нього забули, як про якусь чорну сторінку, яка, навпаки, може підкреслює негативні явності в США персоналій, які апелюють саме до неосвіченої частини суспільства цієї країни, в той час, як для розвитку країни необхідна влада саме іншої, ніж неосвічена частина суспільства США. Ну, до речі, так, варто зазначити, що видання The New York Times назвало взагалі це інтерв'ю соромом, що це суцільна плутанина. І вони зауважили, що це був певний шанс Путіна донести і, так би мовити, продавити свою угоду американцям і перетягнути республіканців остаточно на свій бік. Натомість він не скористався цією можливістю. Які ваші думки з цього приводу? Абсолютно погоджуюсь. Багато хто казав, от те, що як слухав блогерів, які аналізують саме прихильників Такера Карлсона, що власне ті меседжі, які вони почули, їх дуже сильно здивували. І навпаки, оце враження, що Путін такий страшний, що Путін один з найвеличніших політиків сучасності, воно трохи розвіялось.
Тобто те, що побачили, побачили, що, як то кажуть, король то голий. І, власне, що Путін не такий страшний, яким себе корчить, і всі його погрози. І особливо, знаєте, я хочу відмітити, як приймали Такера Карлсона, як про кожну його секунду розповідали, що він там зайшов в кав'ярню, він там щось туди сів, таку машину, все таке. Тобто, знаєте, коли ваша країна претендує на глобальне лідерство, ви не будете присмикатись перед не те, що лідерами цієї країни, а перед її блогерами, хай популярними, але все одно. І тут виходить, що цим інтерв'ю і все, що навколо цього інтерв'ю, воно, як на мене, навпаки, девальвувало вартість Путіна у глобальному світі і точно не допомогло йому досягти тих цілей, на які він сподівався, запрошуючи Такера Карлсона. Головне, що заяви, що окрім Такера ніхто не хотів, воно ж одразу отримало негативну конотацію у західних ЗМІ, які сказали, де ми постійно цього хочемо, просто нас не запрошують. Тому якби тут ще буде реакція від медіа, які також прийняли на свій рахунок цю фразу, що ніхто не хоче з Путіним робити інтерв'ю, і це також може вплинути на певний перебіг подій і інформаційну складову висвітлення цього інтерв'ю. Стосовно зараз виборчих, фактично, передвиборчих перегонів, радше сказати, Трамп переміг на республіканських кокусах у Неваді. Отже, дедалі, скажімо, позаду фактично залишається Нікі Гейлі, і дедалі примарніші у неї шанси бути представницею від республіканців. Тобто все йде до того, що Трамп буде змагатися за президентське крісло. Чи ось той фактор про ті, знову ж таки, судові певні виклики, які існують у Трампа, і просто кілька десятків справ, вони можуть зіграти свою роль? Знаєте, я казав про блогерів, які відслідковують Такера Карлсона, ще з безумовно відслідковують блогерів, які живуть в Сполучених Штатах Америки, і вони кажуть про внутрішню політику в США. І ось перед тими ж праймериз була така фраза, що насправді спонсори республіканської партії, вони собі намалювали цифру 38% підтримку Нікі Хейлі в одному штаті. І коли Нікі набрала 43, то це означало, що вона перевершила, власне, їхній мінімальний поріг, тому вона залишається в гонці. Тому що для спонсорів республіканської партії Нікі вона більш прийнятна особистість. Ба більше, ці люди, вони ж не дивляться суто на республіканських та демократичних виборців. Вони ще дивляться на тих, хто не відноситься ані до демократів, ані до республіканців. І вони бачать, що оці нейтральні, називаємо їх так, виборці, кажуть, що вони не приймають ані Байдена, ані Трампа, але в даному контексті на їх вибір буде впливати саме негативне сприйняття, хто з них більш негативний. І для них саме Трамп є більш негативним, тобто вони не за Байдена, але вони проголосують за нього саме через Трампа. І оця думка, вона впливає на спонсорів республіканської партії, і тому вони до кінця, в березні ще буде ще одні важливі праймери з великий вівторок, точно Нікі протримає до нього. Вже з'являється історія, що вона попросила там збільшити її охорону, тобто різні, скажімо так, погрози були, так, з'являлися повідомлення. Так, загрози були, і це, як на мене, також частково предвиборний момент, коли Нікі каже, що ні, я в грі, і все ще може бути. І мені також здається, особливо базуючись на думках саме людей, які мешкають в США, що Нікі ще залишається гравцем, і до кінця лютого її точно не можна списувати, а там може і до середини березня, хто його знає. А далі будемо дивитись, бо я також не впевнений, що саме Байден буде кандидатом від демократів. Я не виключаю, що буде інша особистість, Мішель Обама. Те, що також кажуть люди, які мешкають в США. Тому, як то кажуть, це насправді хоч всім здається, що все зрозуміло з парою. Ось мені особисто ще нічого не зрозуміло. Я ще очікую і Нікі Хейлі, і Мішель Обаму в цій грі. І хто його знає, може хтось з них буде.